Шивальной Матери Султан. Хамам. Гарем Султан. Тут султани жили з привілегією, які мали від нього дітей і вибрані султани. В цьому зданні жили їхні діти з маличку до 14 років. Вони навіть звідси вийти не могли. Якщо їх дуже було багато, то їх знищували, щоб не було конкуренції. Вот такие вот. Анютка їсть авокадо на острові в Туреччині.
Стоп, Назарис. Ты с нами делаешься-то, а? Яблочко? Ой, який молодец! Ділиться їдою. Павлінчику хотів дати, а дивись, яблучко. Все не давай, ти гризти будеш? Будеш? От куси і дай йому кусочок. Ви друзі? Друзі? Може погладиш павлінчика? Диви, щоб не цокнув. Все. Павлінчик не хоче, щоб ти його. Бачиш, який в нього хвіст красивий, та? Тільки не ставай, стоп! Дай їм, хай кусають. Ні, дай, щоб вони взяли. Назарі, що ти? Кажи на мені ті рибки, що ти дивився. Кажи на. Назарі.
Ми в джунглях. Тут настоящий дождь капает. Если честно, уже время обеднее, поэтому мы на рыбу уже смотрим, как на плавающую еду. Тут у нас живет маленькая рыбка, тут большая рыбка. Анюш, какого гробница? Возможно, вместо с тюрем или тюрем следующий. У мене обзор не прощається. Назарчик купили машинки, йому все одно дав обзор не проща. А ми на висоті, ого-го-го! 53 етажі. А зараз вам покажу Босфорське місто. Там Босфор. Машинки. Mm-hmm.
Назарій копає екскаватором новим, машинкою. Їдь до мене. Екскаватором їздить на 52-му етажі, на обзорній площадці в Туреччині. З Назарій їсть чіпс, чихає. Археологічний музей Туреччини. Назарій під деревом копає, да? Копаєш? Підкопує дерево екскаватором.